Скільки віників потрібно, щоб підтримувати чистоту в місті? У невеликому курортному Трускавці на Львівщині вирішили, що дуже багато. І закупили мітел на 100 тисяч гривень. А мої колеги перевірили, по скільки ж їх видали кожному двірникові. 5 тисяч березових віників. Саме такої кількості, за підрахунками чиновників, має вистачити на рік. Тобто цьогоріч щодня трускавецьким двірникам видаватимуть 14 мітел. Перевіряємо, скільки двірників метуть такими віниками вулиці міста. Минає 5 хвилин і на одній з вулиць зустрічаємо Володимира. Двірником працює місяць і за цей час отримав уже другий віник. Каже, вони справді швидко стираються. Неякісний дій, це саме першу чергу. Ага. Не стільки це, воно стирається, бо знаєте, от зараз у такому мітані, я вибачаюся. Це, ну воно, знаєте, це, але самі джоти неякісні, самі джоти треба. Добрий день. Добрий день. На сусідній вулиці прибирає батько Володимира Олег, двірник з 5-річним стажем. Йому видали віник кілька тижнів тому. Підраховує, щоб якісно прибирати вулиці, йому знадобиться 15 віників на місяць. А ви знаєте, що вам зараз закупили на той рік 5 тисяч віників? То багато чи мало? На весь рік? 20, порахуйте, 21 чоловік. 20 чоловік, хай буде грубо 15 мітел в місяць. То маєте скільки? 300. Так? 300 на 12. Повністю вистачає. Ще й має бути запас. Як більше мітел, я певно, що легше. Я не буду економити її. Скільки віників на місяць видаватимуть місцевим двірникам і де мають намір зберігати 5 тисяч одиниць інвентарю? Із цими питаннями йдемо до директора комунального підприємства, яке опікується закупівлями. Тут нам не раді. Вийдіть, будь ласка. Вийдіть, будь ласка. Що ви? Вийдіть, будь ласка. Звідки з коридору? Ви маєте право? А що ви можете на ліс закрили? Телефонуйте директору. Телефоном директор комунального підприємства з нами спілкуватися також не захотів. У віниках все ясно, що там буду вам пояснювати. Вирушаємо до мера. Така кількість закуплених віників викликає у нього подив. Дії підлеглих пояснює по-своєму. Там хіба 5 тисяч? Там, по-моєму, 5 тисяч. Він буде купляти по 100 віників. Він може купити 400 віників за рік. А може купити 1000 віників, може 2000. Це залежно від того, по потребі. Зношуються. Тобто у нас же ж немає складів на таку кількість віників. Самі ж двірники з нетерпінням чекають поновлення інвентарю. Щітка – це супер би було. Це елегантно, це би було супер. Берези псуємо. То що з берези йде, людина вирізає. У Трускавецькій міськраді також кажуть, міняти березові віники на нові пластикові найближчий рік не збираються. Цими, мовляв, прибирати екологічніше. Катерина Сирюкова, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер», Львівська область.